14:15 у судовій залі ані секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака, ані його захисника Михайла Осташа. На п'яте судове засідання чиновник так і не з'явився. Натомість надіслав лист із клопотанням про перенесення слухання. Посадовець зазначив, що не може прийти до суду, адже його захисник у цей час перебуватиме у Києві. Даний представник є належним чином повідомлений про дату і час місця розгляду судового. Також у нас не з'явився сам Кривак Михайло Михайлович. Суд вважає за можливим, який повідомлений належним чином, суд вважає за можливим продовжити судовий розгляд і перейти до перегляду тих відеозаписів, які долучені до матеріалів справи працівниками поліції. На сьогоднішньому судовому засіданні переглянули відео з нагрудних камер патрульних, а також з реєстраторів машин. На зображенні зафіксовано момент зупинки та затримання Михайла Кривака. Як ваше прізвище, не бувайте? Кривак. Кривак. Михайло. Є відеофіксація і того, як чиновник відмовився на місці проходити тест на стан алкогольного сп'яніння та спробував залишити місце події. Але патрульні наздогнали правопорушника. Згодом Михайло Кривак все ж погодився пройти тест на вміст алкоголю у медзакладі. За висновками лікарів, секретар міської ради Михайло Кривак вжив близько 300 грамів вина, а драгер зафіксував 0,58% вмісту алкоголю у крові. Допустима ж норма – 0,20%. Висновки медиків, допит свідків, а також відео, надане патрульними, долучили до матеріалів справи. Розглянувши це, суд визнав Михайла Кривака винним у водінні у нетверезому стані. Кривака Михайла Михайловича визнати винним у вчиненні правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та докласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в сумі 10 200 гривень з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Стягнути з Кривака Михайла Михайловича на користь держави судовий збір в сумі 352 гривні 40 копійок. Нагадаю, правоохоронці затримали секретаря міської ради Михайла Кривака в ніч проти 16 січня. Чиновник каже, повертався зі святкування сімейного свята, п'яним себе не вважав. Та в інтерв'ю нашому телеканалу все ж зізнався – алкоголь вживав. Я не вважаю, що я був в нетверезому стані. Я вживав, але це було сухе вино, кілька склянок. Я думаю, що я чітко віддавав собі звіт, що є допустимі норми. Тепер Михайло Кривак має 10 днів на оскарження рішення Хмельницького міськрайонного суду. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини. Поділля Центр.